Жодна медична реформа, жодні ініціативи без збільшення видатків в державному бюджеті, вони б всі були приречені на невдачу. Але в бюджеті на 2018 рік закладені безпрецедентні, здається, там 83 чи 85 мільярдів на систему охорони здоров'я. В наступному році вдвічі збільшені видатки на програму «Дешеві ліки». На 30% збільшено фінансування первинної медичної допомоги. Вперше виділено фінансування на програму трансплантації. 14 мільярдів – це загальна цифра на первинну медичну допомогу. Знову ж таки, якщо ми кажемо про тих опозиціонерів, які ще кілька років були при владі, так вони нічого в медичній реформі не робили. Чомусь, коли вони були при владі, ніяких зрушень в цій ситуації немає. Щодо застережень про те, що якісь операції будуть платними, по-перше, ця норма набирає чинності не з 2018 року, а пізніше, тому якраз по цій частині, якраз ми не кажемо, що медична реформа вона повністю завершена. Я 100% прихильник ініціатив і кроків щодо ведення страхової медицини. Дійсно, якісь окремі питання повинні цим закриватись. Але те, що на низовому, на базовому етапі, на первинній медичній допомозі держава надає гарантовану допомогу, і ця допомога в загальних числах, вона збільшена на 36% фінансування, то це можна казати, що якщо простою мовою, медичне забезпечення в наступному році буде краще.